Доброго дня, хочу присідати. Будь ласка, вимикайте папір камери. Чому? Тому що зараз не вирішувати це питання. Включена камера? Да, звісно. Вимикайте, будь ласка, камеру. Ваша честь, я керуюся законом про право на справедливий суд, стаття 11, частина 2, також стаття 25, гарантування журналістської діяльності. Також можу вас ознайомити 171 статтю Кримінального кодексу, перешкоджання журналістської діяльності. Я не сперечаюся, я керуюся статтею. Якою ви керуєтеся, Новіков Сергій Леонідович? Сергій, будь ласка, вимикайте камеру. Зараз, якщо буде клопотання у вас, ви представитеся, скажете, хто ви, для чого вам знімати. Розглянемо клопотання, після цього... Для того, щоб проводити відеозйомку, не потрібно клопотання. Я керуюсь статтею 11, частина 2. Зі мною сперечається камера. Я не сперечаюся. Вимикайте камеру, будь ласка, після того... На які підстави ви забороняєте мені проводити фото... У відповідності до статті 27, частини... 5 і 6. Якщо буде відповідне клопотання від вас, а ви більше часу процесу, ми клопотання розглянемо, поставимо на обговорення, слухаємо про обвинувачення і захисту прокурора. Після цього вирішимо це клопотання. Якщо дозволимо, буде знімати це все в судовому засіданні. Я вам ще раз повторюю, я керуюся статтею 11. Будь ласка, вимикайте камеру. Засідання може це завершено поки. Будь ласка, реформ, поки цю особу.